Доброго дня, шановні наші колеги. Починаємо традиційно для такого дуже поважного складу. Пробачте за чувство ложної скромності, не будемо тут розпространяти. Поважну склад учасників прес-конференції. Нашу традиційну прес-конференцію. І тема прес-конференції – чорні політичні технології, боротьба технологій, президентські вибори, чорні технології чи боротьба ідей. Розумієте, коли вже сьогодні, вчора була затверджена ця тема, чомусь подумав, а чому ми сьогодні не обговорюємо дуже важливу на цьому тижні тему чотириріччя обрання президента Порошенка чи Петра Олексійовича Порошенка президентом України. Зараз це буде, я думаю, така тема, одна із топових на цьому тижні. І ви знаєте, навіть в голову не прийшло, що така тема буде актуальна. Що навіть взагалі про те, що на цьому тижні 4 роки, не прийшло в голову. Про що це свідчить? Що не цікаво. Змієте, перестало бути цікавим. Перший рік, зрозуміло, цікаво, другий рік, третій рік, а от на четвертому році це не цікаво, тому що, мені здається, багато що зрозуміло, що неважливо, як будуть розвиватися подальші події, які будуть результати президентських виборів, але поки що Петро Олексійович Порошенко в тренді попередніх президентів. В якому сенсі? В тому, що ні один із президентів України не був успішним. І, можливо, це настільки за вина конкретних персон, конкретних людей, які були обрані президентами, оскільки якийсь системний інституційний дефект цієї посади президента і президентства в Україні, який робить будь-якого політика з будь-яким бекграундом неуспішним. Хоча можна там створювати такий бухгалтерський баланс, шукати плюси, як у нас люблять в медіа, там плюси, мінуси президентства, але мені здається, це абсолютно сьогодні не актуально, там шукати плюси, шукати мінуси, тому що і так зрозуміло, що країна рухається в неправильному напрямку, люди незадоволені, влада нелегітимна, хоча поки що її сприймають як найменше зло, тому що взагалі без влади життя неможливо. Ось. Ну, а тому от тема наша сьогоднішньої прес-конференції – це не 4 роки президентства Порошенко, а майбутні президентські вибори, боротьба ідей або чорних технологій. Що стосується майбутніх президентських виборів 2019 року? Знаєте, мені здається, це вибори останньої надії. В тому сенсі, що ці вибори все ж таки мають нас повернути в якесь нормалізоване русло розвитку. Я не кажу там супероптимістичні якісь картини хочу малювати, не кажу, що там треба вирішити безліч якихось таких велетенських завдань і наполеонівських планів. Да не до них вже, не до наполеонівських планів і не до величі завдань. Для того якось би вижити в цьому світі, який сьогодні вповзає в таку глобальну геополітичну і всесвітню смуту, ну і зберегти країну і якось зупинити тренд на деградацію. Тому що ми бачимо сьогодні по багатьом моментам, що незважаючи на такий, можливо, спокійний ландшафт, який бачиться з вікон там особливо крутих автівок або просто з вікон офісних споруд на Банковій, тим не менш ми бачимо, що люди від'їжджають, економіка зупиняється, хоча там якісь зростання є невеличкі, але це абсолютно не заслуга уряду, це пожвавлення на світових ринках, від яких ми залежимо. І люди, і головне, зневіра оселяється в душах українців. Тому вибори останні надії – це вибори, пов'язані з тим, щоб все ж таки зупинити тренд на деградацію і починати формувати якусь таку політичну систему, консенсус еліт, який би врятував нас від цього сповзання в таку хронічну деградацію, яку ми спостерігаємо ось останній рік.
Тому будемо говорити про майбутні президентські вибори. Очевидно, і тема така пов'язана з тим, що це вибори останньої надії. Всі готуються. Подивіться, скільки сьогодні вже заявили кандидатів, і відомих, на претендентів на кандидатство, і відомих, і невідомих. І тут цілий сонм, або, можливо, як казали колись, тьма, або тисячі, ну, орди Чингісхана, тьма. Так, артистів, акторів, співаків, які вже збираються теж балотуватися на президентські вибори, зазначить якийсь абсурд. Так, або спеціально формують таку логіку абсурду президентських виборів, щоб знецінити саму посаду і знецінити реальних кандидатів, топових кандидатів, кандидатів-фаворітів. Але, ну, я думаю, що більше 30 кандидатів безумовно буде. Це тільки посилює цю таку карнавальщину, бульварщину, банальщину цієї президентської кампанії. І, можливо, це теж одна із таких технологій, ну, не чорних, не таких тупих, лобових, а одна із таких завуальованих технологій для того, щоб знецінити майбутній вибір українців або зробити невисоку явку і тим самим в той чи інший спосіб зменшити або знизити легітимність майбутньої президентської посади і майбутнього президента. По-перше, я згадую дуже добре сьогодні 2002 рік, коли були парламентські вибори. І тоді була дуже популярна така тема, яка називалася «Атака клонів». Атака клонів. Так, туди тільки якраз клонування пішло, було в розквіті як ключова політехнологія, і, якщо не помиляюсь, був такий фільм голлівудський, так, не дуже популярний, але тим не менш значений, дуже такий відчутний з точки зору назви. Атака клонів. От якщо переходити на сьогоднішній день, то зрозуміло, клонування нічим не здивуєш. А от що може бути, що прийде на зміну, чи може вже прийти, чи вже прийшло на зміну атаки клонів? Це атака ботів. Так, от ботаферми, тут ми, знаєте, такі дуже вправні учні ботаферм Російської Федерації, що просто диву даєшся, ці всі енергії, ці всі знання, да, на позитивні цілі. Я думаю, ти Міністерство інформаційної політики в нас створювалося не для того, щоб дійсно проводити інформаційну політику, а для того, щоб організувати ось такі ботаферми, які потім будуть працювати на виборах. Це перше, і по-друге. Знаєте, от Константин говорив про тему, яка теж така технологічна. Я б не сказав, що вона чорна, а така вона більш підступна. Це нові обличчя. А знаєте, нас постійно, нові обличчя. І всі нових облич вже стільки пройшло, політика-то стає стара. І подивіться на іншу, давайте молодих, які молоді, от вони зразу тут будуть нам і нову політику проводити. Їм за парту треба спочатку. Дивіться, Сполучені Штати Америки. Хто прийшов до влади? Команда старіков. Трамп, Метіс, бешений пес. Так, хто ще? Давайте далі. Ну, люди не молоді, але досвідчені. І дивіться, що вони роблять. З новими ідеями, розуміючи, що глобалізація по-американськи в редакції демократів, Обами і інших, вона все закінчилася. Потрібно шукати противодоти Китаю, Росії і таке інше. І навпаки, Китай виступає за глобалізацію, хоче продовжити оцю неоліберальну модель глобалізації, яка була започаткована ще Клінтоном. А Сполучені Штати Америки прийшли з новою ідеєю. Ні, повернемо велич Америці. Америка понад усе. Тепер не буде так, щоб за наш рахунок процвітала Європа, Японія, Китай. Будемо діяти по-іншому. От скажіть мені. Це дуже правильна постановка питання щодо американських національних інтересів. Вони що, привели туди молодих якихось людей, юношей? З якихось організацій грантоєцьких чи ні? Ні, це прийшли люди, еліти, да, іноді всупереч іншим кланам, елітним кланам, наприклад, Демократичної партії. Але вони прийшли з новими ідеями, новою політикою, проводять цю політику. Тому проблема не в тому,
що якого ти віку, якого ти року, а якого ти сроку, ну, в терміну, по-українськи. Чи вийшов, чи вичерпав ти свій термін, чи ні? Чому в Америці всі успішні президенти, вони були, до речі, люди не молоді. Рейгана візьміть, 70 років прийшов до влади. Трамп 70 років прийшов до влади, збирається ще перебиратися на другий термін. Так от, тому проблема політики – це не проблема демографії. Можливо, і молодий якийсь буде геній. Будь ласка, велкам, як кажуть. Тільки врятуй Україну. Але ділити сьогодні політичний клас або ділити кандидатів на молодих і старих, нових облич, старих облич, ви коли-небудь досвід будуть брати до уваги чи ні? Досвідченість, вправність, фаховість, професійність, працездатність кінець кінцем. Але ще одне як питання. Комплекс ідей має бути. Команда має працювати не тільки як політична машина. Тут я абсолютно погоджуюсь з Константином. Але ще як креативна машина. Потрібен креатив. І тут ми приходимо до нашої ключової сьогоднішньої теми прес-конференції. Чорні технології проти ідей. Чим, на мій погляд, з цієї точки зору відрізняються вибори нинішні від попередніх? Ну, окрім 2014 року, це були вибори в умовах постреволюційного шоку і посттравматичного синдрому втрати Криму. Тому це окрема історія. Але якщо брати ось 10-й рік і інші роки, все ж таки це були, ну я би сказав, свіжі політтехнології, ще ідеї працювали. Сьогодні ви бачите, що окрім оцих ботаферм, нічого нового і свіжого немає. Це вже давно все було. Це вже давно відомо. Воно тільки грязне буде більше. Розумієте, чим менше свіжості, тим більше грязності буде. Ну, тому що тільки так можна вичавити із старих політтехнологій якийсь результат. Тому чим брудніше, тим краще. Якщо ці політтехнології або ці ідеї, вони не свіжі, або вторинного вжитку, або вже багаторазового вжитку. Це перше. Але друга ще є проблема. Ви знаєте, мені здається, що нинішня президентська кампанія буде в умовах і кризи політтехнологій, і кризи ідей. Немає ідей свіжих сьогодні, тому що всі ідеї, які сьогодні там бере на озброєння, чи хоче брати на озброєння, президентська команда, це все ідеї з 90-х років, початку 90-х років. Вступ до Європейського Союзу, вступ до НАТО, це з 90-х років. Зміни, ну все вже, і воно вже настільки стерто, можливо це правильно, але воно настільки вже затерто, заламіновано роками, запальцовано. Руками, які це нечистими руками, які користувалися цими ідеями для того, щоб прорватися до влади, що це вже не спрацьовує. І навряд чи буде працювати. Немає ідей. Немає крупномасштабних таких ідей, які ми могли сьогодні, знаєте, зразу мобілізувати велику кількість електорату. І вирішити питання, наприклад, там за півроку до президентських виборів, або, наприклад, за місяць, за два місяці до президентських виборів, без особливих, я би сказав, таких потуг, брудних і не дуже брудних вжитку чи використання політтехнологій. Хоча, знаєте, відсутність ідей має ще один, точніше, стертість ідей, має і позитивний присмак. В якому сенсі? А це втрата ілюзій. Знаєте, це звільнення від надмірних ілюзій, надмірного оптимізму, ну, наприклад, там євроінтеграції. Так, тому що політика – це все ж таки прагматика. Це результат, а не тільки картинка, не тільки ідеал, не тільки романтика. І ви знаєте, що оці 4 роки, вони дуже важливі були для того, щоб нащупати от зараз, напередодні кампанії, особливо після того, як кампанія закінчиться і буде переможець, після того намацати, нащупати, так сказати, оцей комплекс ідей, який потрібно зробити ядром майбутньої політики переможця, не тільки переможця, а й країни і політичного класу. Знаєте, від що відбулося за ці 4 роки? Ми зрозуміли, що залежність
політичного класу країни. При риторичній незалежності вона не має результату політичного. Ми тільки поміняли одну залежність від Росії, поміняли на залежність від Заходу. І ця вся історія навколо антикорупційного суду наш доводить, що можливо реальну незалежність для країни Україна ще тільки виборює. І, можливо, якраз сьогодні в такий публічний політичний дискурсивний оборот входять реальні, точніше, концепти, які можуть дати можливість вибудовувати реальну політику, прагматичну політику. Ну, дивіться, питання там співпраці МВФ, продажу землі – це реальний суверенітет? Взагалі, де межа економічного суверенітету країни в нинішніх умовах? Коли, дивіться, торгівельні війни починаються, Всесвітня організація торгівлі сьогодні розвалюється. Більше того, дивіться, Японія і Росія разом будуть йти в Всесвітню організацію торгівлі з позовом щодо політики Трампа, який вводить квоти на торгівельну номенклатуру Японії і Росії. Я не кажу там вже про торгівельну війну, яка буде розгоратися і далі між Китаєм і Сполученими Штатами Америки. Або дивіться, санкційна політика, якою лякають Сполучені Штати Америки, Європу, Європейський Союз і Німеччину, перш за все. Подивіться, вся ця історія скраплений газ і Північний поток 2, українська ГТС і таке інше. Ми навчилися взагалі грати в реальну економічну політику, реальну геополітику. Чи ми думаємо, що за нас будуть вирішувати питання безпеки? От ми вступимо до НАТО, і за нас це вирішать. І ми вступимо в Європейський Союз, а за нас там вирішать питання землі, аграрної політики і таке інше. Ну, не вирішать. Вони скажуть, земля наша тепер, загальна. От і все. Тому це все питання, от дивіться, це дуже, дуже показові кейси навколо антикорупційного суду, навколо співпраці з Міжнародним валютним фондом, навколо цієї гри «дам, не дам». Дам гроші в кредит, в обмін на продаж землі, не дам. Оці всі історії з Європейським судом по правам людини, який там вирішив, що мораторій на продажу землі, він не відповідає правам людини. Ну, це вже якась логіка теж абсурду, розумієте? Так ось, якраз, знаєте, от ми підступаємо сьогодні до такого періоду, коли ми починаємо реально розуміти. Я не кажу про весь політичний клас, не кажу про всіх, але розуміти, що таке має бути реальна незалежність. В чому співвідношення залежності і незалежності? Ну, кінець кінцем Японія 100% імпортує енергоносії. Можна сказати, що вона є залежною країною? Ну, ні. Хоча енергетично залежна від інших країн. Тому що є нетто-імпортером, сказати, абсолютним нетто-імпортером енергоресурсів. Тому суверенітет, суверенність політична, не тільки там державна, а й економічна, енергетична, залежність, незалежність – це все реальні питання, які потрібно і далі працювати над тим, розуміючи, що всі ці ідеї початку 90-х років, які були, так сказати, на хвилі, сформовані на хвилі оптимізму, і завдяки яким нашим сусідам, там, центральноєвропейським країнам, вдалося протиснутися в Європейський Союз, до речі, від цього вони вже і трошки втомилися, вже для нас це не підходить. А Євросоюз від них. Да, для нас це не підходить. Тому ми маємо розуміти ще один такий момент, що є такі питання, як необрана залежність або необране сусідство. Ну, Росію ми не вибирали, і вона буде, очевидно. Значить, що для нас сьогодні буде головним на наступні декілька років? Знайти відповідний модус вівенді відносин, як з Російською Федерацією, так і з Європейським Союзом, з нашими європейськими сусідами, з поляками, угорцями, румунами. Ну, ми бачимо, скільки ляпів допущено нашою політикою з поляками, з угорцями і таке інше. Не тільки вони тут свою інвестицію на загострення вложили, так, інвестували, але і ми тут теж наробили і наламали дров.
Значить, потрібно буде вибудовувати країну по-іншому. Уже не потрібно колись розриватися між тим, йти в тому в митний союз чи йти в Європейський Союз. Ні туди, ні йти до себе. Розумієте, в чому справа? Не думати про те, що колись ми куди-небудь вступимо, і це вже нам вирішить всі наші питання. Ні. Треба обустраювати, не знаю, як це сказати. Облаштовувати країну, свою територію. Дивіться, яка вона велика. Якщо не облаштуємо, то ця територія, вона відійде від нас. Розумієте? Тому що зараз ми вступили в такий період, коли зарікатися від того, що будуть якісь територіальні зміни, я б не став. Бачите, що відбувається. Поки що Європа то чітко стоїть на захисті нинішніх територіальних кордонів. Звідси, бачите, який відлуп дали по Криму росіянам, на що вони, очевидно, не сильно, так сказати, розраховували. Ви бачите і по Каталонії, там, і як відбувається все в Шотландії, з Брекзітом і таке інше. І тим не менш, розумієте, ті країни втрачають території, які погано працюють своїми територіями, які їх не облаштовують, які не інтегрують їх. Тому національна інтеграція від економічної, територіальної, а це і дорожня інфраструктура, і таке інше, авіалінії, сполучення, це все, що потрібно нам сьогодні облаштовувати. Не розраховуючи на варягів, на інших рода радників, поляків, словаків чи інших, а розраховуючи на себе і на свої сили. Тому що не піднімемо економіку, ніякий Міжнародний валютний фонд нам не допоможе. Ніякий Європейський Союз нам не допоможе. Треба ставати сильнішими в економічному сенсі, в політичному сенсі, дорослішати. Знаєте, треба, щоб політичний клас був доросліший. А нам з цими новими обличчями хочуть навпаки їх зробити таким відділком, філіалом дитячого садка, яким будуть керувати дяді з різних обкомів. І неважливо, це дядя Сем, чи це якийсь-небудь Рус Іван. Так що, я думаю, це комплекс ідей потрібно сьогодні, мені здається, продумувати. Так, продумувати, розуміючи одне, що той ідейний і технологічний багаж, з яким Україна ввійшла в свою першу первісний етап незалежності, він десь спрацював, і він це сьогодні не працює вже. І зношеність, знаєте, такий моральний і фізичний знос, як кажуть економісти, все не працює, ідеологічний знос, зношеність ідейна, ідеологічна. Тому, і це буде означати одне, якщо не буде ідей, то будуть чорні технології. Але оскільки криза технологій теж є, тому яка відповідь на кризу технологій в умовах кризи ідей? Чим чорніше, тим ефективніше. Я думаю, що є ще шанс у нас уникнути цього самого чорного і поганого сценарію президентської кампанії, і взагалі розвитку України. Дякую. Треба дійсно сьогодні формувати імунну систему держави. Тому що в нас є дефіцит, імунний дефіцит щодо зовнішніх впливів. І це стосується не тільки однієї країни, а й інших країн. І не тільки умовно кажучи, колективного заходу, Європейського Союзу, Сполучених Штатів Америки, і поляки, і угорці, і румуни. Знаєте, вже претензій стільки багато. Молдовани. І молдовани. Це значить, що не тільки ми робимо помилки, але вони відчувають нашу слабкість. І з цим пора закінчувати. Є американська мечта, но нет латиноамериканской мечты. Посмотрите, как живут американская, Северная Америка и Южная Америка. Американская, что объединяет американцев в будущее? Возможность делать свое будущее. Стать социальной элитой. Быть бедняком, стать богатым. Возможности. Страна возможностей. Вот это есть национальная идея. И как только были проблемы с будущим, год назад, я уже есть с будущим, потому что не все могут сейчас обогатиться, есть проблемы с средним классом и так далее, начинают искать весь историю. И в Америке год назад памятники падали тоже, сносили памятники.
Потому что как только вы теряете устремленность в будущее, вы начинаете в прошлом копаться. А прошлое, извините меня, это часто разъединяет, потому что интерпретаций очень много найдется охотников. Это я к чему говорю? Первое. Мы должны свою, мать американскую, посмотрите, украинскую мечту. Почему украинцы свою мечту жить нормально, достойно ищут в Италии, в Португалии, в Польше сейчас поехали, в России даже ищут. Почему не в Украине? Значит, правящий класс, политическая система, экономическая система не создает возможности для того, чтобы простой украинец заработал тут деньги, построил себе дом, построил себе тут маленький отельчик, маленький ресторанчик и нормально жил. Почему? Тоже может быть. Говорят, украинцы не умеют работать. Да вот посмотри, они везде работают хорошо. И как работают? Понимаете, мы и космос можем. Пока еще космос есть, но у нас и люди трудовые. Хорошие. Украинец может работать. Это брехня, что он не хочет работать, ленивый и так далее. Нет. Как раз украинцы могут работать. Только дайте им возможность и условия. Вот это объединяющая идея. Да, может быть объединяющая идея. Чтобы дать возможность украинцам зарабатывать и жить богато, обогащаться. Может быть такое. Дальше возьмем по принципу. Искусство, способность жить вместе. Вот такая территория сложная у нас, понимаете. Мы не будем мононациональной нацией. Это очень трудно сейчас сделать. В нынешнем мире это трудно сделать. Это можно было 100 лет назад, там 150 лет назад. Мононациональные нации, это знаете где? Там Финляндия 5 миллионов, там где-то 6 миллионов. Венгрия 9 миллионов, Словакия 5 миллионов, так сказать. Ну, поляки. Ну, правда, поляки, извините меня, это нация с одной религией, она монорелигиозная. Во-вторых, 20-е столетие потратило на формирование своей нации. Так? Потому что после мировой войны второй только 60% поляков было в Польше жили, остальные все были другие. Сейчас 90%. Но им помогла советская власть или социалистический блок. У нас пока таких возможностей нет. Значит, давайте вместе территорию, или территорию потеряем. Я вам скажу, что можно построить украинскую нацию, мононациональную, так сказать, на территории Черкасской, там, Винницкой, там, Хмельницкой области и так далее. Но не на всей территории вы не построите. Значит, надо искать модель сосуществования общества и государства. Это надо, так сказать, так? Но надо искать это, вот и дальше идти по списку. Но в одном вы правы, что национальная идея Украины примерно до 2014 года была идея, коррупционная идея, олигархически коррупционная идея была. Но она дала сбой. Все. Надо теперь искать, потому что все хотели, как говорится, обогащаться незаконным путем. Вот эта коррупция, то все соединяло элит, общество и так далее. Только кто-то миллиарды мог брать, а кто-то там копейки. Но это все как-то объединяло. Но сейчас это невозможно. Значит, надо искать другую. Не коррупционную идею, которая объединяла как бы всех. Так? Не просто, так сказать, территорию, которая нам досталась в 91-м году, а вот способ жить вместе эффективно и развивать, при этом развиваться. Не существовать, не деградировать, а развиваться. Знаете, что такое развитие? Это вообще-то калька, слово «прогресс». Так, развитие – это веревки ведь. Вот развиваем, развиваем, такая линия. Вот это прогресс. Это, если я не ошибаюсь, Карамзин, по-моему, вот так вот придумал такое слово. Развиваться надо. Развитие, прогресс, безопасность, защита людей, процветающая экономика, возможности, экономические свободы, подотчетность власти. Вот это все может входить в комплекс этих идей, которые могут нас... я бы так сказал, не оставить на задворках в 21 веке. Сейчас же идет борьба за 21 век. Кто? Где? Посмотрите, каждый век начинается с войн каких-то, с переделов. И только потом, где-то там, к 45-50 годам, что-то устаканивается. Так всегда было. Так что борьба за 21 век, в этой борьбе мы, ну, должны, по крайней мере, не проиграть.